У Львові завершують проєкт зі встановлення індивідуальних теплових пунктів. Переважно їх облаштували у будинках, дитсадках і школах Сихівського району. Це дозволить економити тепло та витрачати менше грошей на оплату рахунків. По-перше, ми повністю в Сихівському районі перейшли з чотирьохтрубної системи опалення і подачі гарячої води на двохтрубну. Відповідно, це і зниження втрат, це економія енергоносіїв. І відповідно, це дає змогу мешканцям будинків вже самим регулювати навіть що систему теплопостачання, що систему гарячого водопостачання, тобто температуру в будинку. А це Сихівське ОСББ вже 2 роки має індивідуальний теплопункт. Після того, як його встановили та утеплили будинок, мешканці відчули економію, каже голова асоціації ОСББ Василь Коцюк. Ми споживали в січні приблизно 36-40 гігакалорій на один під'їзд. Маючи ту систему і запроваджені ще заходи, ми зараз спожили в січні минулого року за 2 під'їзди 51 гігакалорію. Поставили ми алокатори, тобто датчики зняття температури на кожну батарею. І тепер кожен мешканець собі регулює. Це виходить трьохкімнатна хата 563 гривні за опалення. При тому, що люди платили 2200 до 2500. Обслуговує такі пункти наразі «Львівтеплоенерго». Там запевняють, що до опалювального сезону готові і вже подають тепло до деяких закладів. Ми на сьогодні вже опалюємо 67 об'єктів соціальної інфраструктури. Це в першу чергу дошкільні навчальні заклади і, звичайно, що об'єкти охорони здоров'я. Технічно ми готові починати опалювальний сезон, хоч сьогодні. Практично це відбудеться тоді, коли буде відповідна температура навколишнього природного середовища. Індивідуальні теплові пункти місто встановило за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Загалом по Львову їх вже 522. Після Сихова почнуть встановлювати у багатоповерхівках та закладах Шевченківського району. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.